ж, я рада представити вам, мої дорогі, наших шановних гостей, кінолога Олену Троян та власниці собаки Богдану Панасенко. Також хочеться представити їх улюбленців. Це такса Джек та мопс Аполлон. Тож, вітаємо вас. Розкажіть же нам, будь ласка, трошки про своїх улюбленців. В першу чергу, хочеться з ними познайомитись. Джек очень ревнивый, это точно. Любит поспать, поесть и любит зимние прогулки. Любит рыться в снегу, закапываться, а потом не можем найти. А еще полюбляя Аполлон, еще про него можем дізнатися. Аполлон, несмотря на то, что это мопс, летает как метеорит. Снег это для него самое, хотя он, в принципе, можно так сказать, видит его, ему всего полтора годика, он его видит второй раз, но ему очень-очень нравится. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про те, як адаптувати свого домашнього улюбленця до зимової пори року і, можливо, поділимось декількома секретами для того, щоб собака відчувала себе комфортно взимку при будь-якій температурі. В першу чергу хочеться звернути увагу на їхні чудові комбінезончики. Ну, комбінезони, я в моїй практиці, я одягаю собак крайне рідко. Только сильно слякотную погоду, когда идет сильный ветер или дождь, или сильный снегопад. Вот. Ну, в основном, говорю, я избегаю одежды. Ну, короткошерстные собаки, вот особенно когда у нас китайские хохлатые, голые, он да, мерзнет. Это им необходимо, потому что они и летом при сильном ветре могут уже мерзнуть. Пані Олена, а ось яким породам собак взимку ви порадили обов'язкове дотримання такого дрес-коду? Ну, вот у тих, у которых нет подшерстка, это той терьерчиком, вот. Это вот китайским хохлатым, это вот те собаки, которые не имеют подшерсток. Доберманы, боксеры, вот те, которые не имеют подшерстка. Но если собака двигается, и если нету ветра и слякоти, то ей не обязательно одевать. То вона сама себе зігріє фізичними вправами. Конечно, конечно. А ось щодо черевичків? Значит, обувь нужна, ну, Богдана може розказати, що у нас там порізи йдуть, соль. Так, да. Богданочка, з чимось, наприклад, ти стикаєшся, і чого ти боїшся взимку, щоб не поранило лапки твого улюбленця? Сейчас, чтобы не было скользко на улицах, посыпают солью земли, и когда собаки ходят, у них, получается, подушечки травмируются, очень сильно ранятся, и соль попадает прямо в раны, и собака не может ходить. Разъедаются подушечки. Разъедается, да. А ось щодо погоди такої, як дощ, калюжі, це якось впливає на собачку? Чи просто прийти і помити лапки, цього достатньо? Да, причому помити лапки обикновенною кімнатною температурою водою, без всяких моющих, тому що це чревато пересиханням. Вот, допустим, якщо там соль или мороз, можна перед тим, як виходити на прогулку, ті, які собаки не мають тапочок, смазувати обикновенним дитячим кремом. Кожу. І тоді вона буде водоотталкиваюча. А щодо температурного режиму, приходячи з холодної погоди, з холодної температури, як відігріти, можливо, лапки, тому що вони ж замерзли, і ось щодо саме температури води, щоб не нашкодити? Ну, рекомендується в дуже холодне время собакою гуляти часто понемножку, тому що вони просужуються іменно із-за переохолодження. От, ну, якщо ви в теплій водичці ополоснете лапки, потрете лапки, то моментально кровообращення. Ну, а ось наскільки теплою має бути водичка? Вона має бути кімнатною. Кімнатна. Да. Занадто теплою не потрібно. Не стоїть, да, не стоїть. Тому що, опять-таки, перепад сильно холодного і гарячого теж, ну, не зовсім полезно для здоров'я. Богданочка, а поділись, будь ласка, щодо раціону твого улюбленця взимку. Чи відрізняється він від звичайної теплої пори року? Так, я беру йому, додаю більше м'яса для сохранения его белков и жиров. Оно очень хорошо влияет ему на подшерсток и сохраняет этим тепло ему и делает баланс между... Хотела еще добавить, те, кто кормит натуральным кормом, можно добавлять перловку. Но перловка, нужно ее заранее замачивать, потому что она долго готовится. И добавлять внутренний говяжий жир. Это тоже способствует согреванию, именно это энергетический продукт, который помогает согреванию. А так...
Зараз щодо утримання собак. Для тих собачок, які проживають у квартирах, зрозуміло, їм завжди тепло. А ось для тих, які проживають у приватних будинках хазяї, деякі собаки живуть на вулиці. Хочу от почати з того, що квартирні собаки гораздо більше простужаються, ніж уличні животні. Чому? Тому що температурний режим, ну, хто живе на хорошому, на високому етажі, тому він поки спускається, то есть собака успіває уже адаптуватися. Да. Якщо ж на першому этаже, ну, постойте, повозитесь, вот, оденьте, чтобы собака могла перейти на другой тепловой режим. А те собаки, которые на улице, ну, они вообще, как вы только что вот ребята говорили, более закаленные, вот, то есть для них это нормально. А, плюс ко всему, если нету сырости и нету сквозняка, собакам ничего не страшно. Если вот, допустим, в зимнее время в будке, там, где собаки находятся, в сараях не отапливаем, и хорошая подстилка это или сено, или солома. Не тряпочные подстилки, потому что они долго держат влагу и сырость. А именно вот их удобнее менять, и там влага вся у нас соскальзывает. А ось щодо водички, тому що вода може замерзнути у мисочці для тих собачок, які проживають у будочці. Снігу не їдять. Їм достатньо снігу. Да. Ну, тільки теж, опять-таки, не дуже увлекатися, у нас же сніг теж не завжди здоровий. Вот. То есть, я обычно вот снігом, да, я люблю їх снігом натереть, щоб вони свіжо пахли, но для во избежание вот радіаційної пилі я в любом случае беру дома влажную влажне полотенце і обтираю. Ну, от у мене таке от предположення, що все-таки радіації вистачає на снігу теж. Колись давно прочитала у соцмережах такий жарт власних собаки породи хаски. Каже, як мені пояснити сусідам, що моя собака спить на снігу, тому що їй так комфортно, не тому, що я такий ізурпатор і так над нею знущаюсь. Ось щодо таких собак з великою шерстю, чи дійсно їм корисно і в задоволення знаходитись на снігу, на холодній підлозі? Понимаете как, у нас теплый климат, и собаки немножко уже теряют те свойства закаленности, которые были у ихних предков. Поэтому, ну, я в любом случае, даже вот азиатам, вот, желательно, чтобы собака все-таки лежала не сколько на снегу, сколько на деревянных поддонах. Не варто так безконтрольно казати, да, собаке тепло и так. Температурный режим, да, уже иммунитет у собак, те, которые живут на, ну, в южных регионах, уже, конечно, не тот, который у северных. А ось щодо імунітету, чи є якісь вітамінні добавки, чи необхідно тільки на природній корм зараз орієнтуватися? Ні, звісно, вітаміни – це в будь-якому випадку, кажеться, краще не дати м'ясо, а дати вітаміни. Ну, це мій такий принцип. Вітаміни у мене собаки отримують круглий год, в залежності від породи, від того, що їм не вистачає. Ну, тобто, чоловік должен це, якщо він не може це прочувствувати сам, він должен обратитися к ветеринару, щоб він посоветував, який тип вітаміни йому більше вот в цей сезон потрібно. Тобто до кожної собаки це необхідно обирати індивідуально. Чисто індивідуально. Баданочка, розкажи, будь ласка, як проходять ваші зимові прогулянки з твоїм улюбленцем? На що ти звертаєш увагу? Скільки годинок чи, можливо, хвилинок ти виділяєш для прогулянки, наприклад, ось цієї такої зимової пори, тому що зима на сильними морозами не радує цього року? Я його одягаю, вихожу з утра, где-то в часиках 7, виходимо, зустрічаємося з друзями, і він веселиться в снігу, поки він був, звісно. Веселился с собаками там. Все время играется, но, конечно, меры не знает он. Тобто додому не хоче і хоче ще гратися. Так, да, такое. А мені школу надо, я не можу його все время гулять. Ось така проблема. Школа заважає грі. Да. І іграм собачим. Дівчата, дякуємо, що сьогодні поділилися такою дійсно корисною інформацією для усіх власників домашніх улюбленців, собачок. І наостанок, пані Олена, від вас хочеться декілька порад, таких узагальнюючих, що б ви могли порадити власникам собак у зимовий період. Я хотела пожелать всем, чтобы не кидались в крайности. Вот. Если собака в шерсти, не стоит ее, как говорится, одевать. Если нет необходимости, допустим, слякоти или холодного ветра, то, ну, нет этой необходимости. И не стойте, и, допустим, вы встретили кого-то там, особенно собирается в компании с собаками, стоят и не следят за своими животными. Пожалуйста, всегда обращайте внимание, что делает ваша собака, двигаются ли они. Если вы будете стоять, то простуда ей обеспечена.
Тож, наші дорогі, звертайте увагу на це, будь ласка. Я нагадую, що до нас сьогодні завітали наші ранкові гості, власниця такого чарівного Джека Богдана Панасенко, а також кінолог і власниця чарівного Аполлона, який супроводжував нас музичним супроводом, Олена Троян.